Поєднуєте дві, здавалось би, такі дуже віддалені сфери. Це військова сфера, це капеланство, так? І з іншого боку, ви займаєтесь викладацтвом і орієнтуєте молодь на лідерство. Стали перед екзистенційною загрозою, перед війною. Але як забезпечити зміну якості українського суспільства, аби нам було що захищати? Нам потрібно з вами подбати про те, аби сформувати, виховати нове покоління українців, здатних вільно і гідно жити. От лідерство – це, власне, таке глибоке усвідомлене переконання, що моє життя в моїх руках. Я відповідаю за те, що відбувається в моєму житті, і за те, що відбувається в моїй країні. Створимо українця нової якості. Нові покоління не приходять і не народжуються. Їх слід виховати.